Він передбачає відкрите спілкування на мітингах з людьми. І сьогодні, я думаю, що ви побачите, як це проходить у Вінниці. Але окрім того, що ми спілкуємось на центральному Майдані, у нас також працює 10 машин супутникового зв'язку в різних регіонах Вінницької області, в найвіддаленіших куточках, де люди давно вже не бачили і не чули тих, кого вони обирають. І тому ми на кожному такому майданчику або кандидата в депутати, або чинного депутата Верховної Ради України відправляємо. І там також проходить зустріч, і люди можуть задати безпосередньо питання і мені, і кандидатам в депутати, і чинним представникам Верховної Ради України. Тому ми сьогодні у Вінниці, і ми сьогодні приїхали ще раз показати вінничанам тих кандидатів в депутати, яких висунула об'єднана опозиція, дати можливість їм відповісти на всі запитання, які цікавлять людей, і дати можливість донести до людей ту програму і те бачення України, з якою йде об'єднана опозиція.